Мер французького міста Кани Девід Ліснер привіз українським захисникам гуманітарну допомогу. Він розповідає, був в Україні у березні торік. Тоді передавав одяг, ліки та бронежилети. Багато французьких міст мобілізувалися, адже урядовці цих міст людяні і розуміють ситуацію. Ми хочемо підтримати український народ, який терпить війну, якої він не хотів. У гуманітарному вантажі від Кан біноклі, матраци, ковдри, спальні мішки та генератор для військових. Це все доставлять на передову в неділю, каже міський голова Чорткова Володимир Шматько. Нещодавно мені пише знову: шановний колего, я їду в Україну, я хочу вам допомогти. Що вам привезти? Дай потреби. Я пишу йому, що потрібно для військових, і він це все везе. Також у Чорткові перебуває делегація з молдовського міста Каушани. Очільник Каушани Анатолій Донту каже, сьогодні підписали з мером Чорткова договір про співпрацю. У Чорткові в нас є спільні плани. Так як і в Каушанах в Республіці Молдова, як і в Чорткові в Україні, ми повинні піднімати рівень життя населення і показати, що такі міста, як Каушани і Чортків, найкращі міста Європи. Чортков і Каушан – найкращий міст в Європі. Французька та молдовська делегації оглянули будинок для переселенців, на реконструкцію якого Євросоюз виділив майже 2 мільйони євро. Там планують облаштувати 39 квартир. Тут ми створюємо також простір, робочі місця. Ремонт одягу, ремонт взуття, перукар. Девід Ліснер каже, жителі Кан прийняли 1200 українців, які тікали від війни. Там також будували мобільні будинки. Ми в Каннах зробили за місяць 32 квартири, в яких можна тимчасово проживати. Люди мають можливість записати дітей в школу, а ви пішли ще далі, бо ви даєте роботу людям. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.